Усім привіт! Зараз я знаходжуся біля приміщення, де проходить форум «Успішний 11-класник». Сьогодні ми дізнаємося, що ж буде цікавого на форумі та чого 11-класники в нього очікують. Ходімо! Чого очікуєш від форуму? Очікую нових знайомств, цікавої інформації та більше про вузи дізнатися. Так, а що ти скажеш про 11 клас? Важко вчитись? Я не скажу, що важко, просто багато нової інформації, багато різних подій, ти з дому біжиш на курси, але це класно. Насичене життя – це класно. Так, ти з Києва? Так, привіт. Як тебе звати? Яна. Чого очікуєш від форуму? Від форуму цікавої нової інформації. Добре, а звідки дізналась про форум? Від своїх друзів, які вчаться на СНОЮ. Звати? Саша. Звідки приїхала? З Донецької області. Чого очікуєш від форуму? Дізнатися щось більше про вступ, як все буде проходити, тому що дуже страшно. Перед ЗНО, так? Чи так. Перед вступом? І перед тим, і перед тим. Добре, вирішила, куди вже хочеш вступати? Так. А спеціальність теж обрала? Так. Так? Якщо не секрет, яку? Покарпенко-Карова, акторська майстерність. Вау, круто. Успіхів. Як тебе звати? Мене звати Антон. Звідки приїхав до нас? З Києва. Так, що хочеш дізнатися нового по форуму? На цьому форумі я хочу дізнатися про університети та можливості до вступу, дізнатися щось нове для себе і, звичайно ж, познайомитися з новими людьми. Так, я знаю, ти відвідуєш курси ЗНО з математики. Не з математики, з історії України, мови та літератури. Так, подобається? Так, дуже подобається. Порадив би друзям, знайомим? Звичайно, я порадив своїм друзям, я вже порадив одному другу, він вже до вас прийшов. Дякую. Привіт, як тебе звати? Вікторія. Звідки приїхала? З Кривого Рогу. Чого очікуєш від форуму? Я очікую дізнатися багато нового про ЗНО та про ваш сайт. Хочу дізнатися про інші заклади, куди вступати, адже я зараз 11-класник, але не знаю, куди вступати, до якого навчального вузу. І це мене дуже бентежить. Як вас звати? Мар'яна. Чого очікуєш від форуму? Дізнатися багато, що треба робити під час екзаменів, як їх здавати. Ну, розмовляти. Ні, хочеться просто відвідати такі масові місця, щось взяти для себе з них, побачити багато нового, побачити, зустрітися з людьми. Так, а звідки приїхали? З міста Козят. Ого. У вас таких, напевно, багато, да? Так. Привіт. Можете дати пораду вступникам? Готуватися наполегливо і сумлінно потрібно. Просто вивчати всю програму ЗНО, яка вимагається, ставитися до цього відповідально. Яку можете дати пораду вступникам? Вступникам? Значить, я хочу порадити відвідувати такі заходи, як ЗНО.UA, і якісно обирати собі вуз, щоб якісно підготуватися до ЗНО. Якісна підготовка до ЗНО – запорука успіху майбутнього випускника будь-якого. Привіт! Яку пораду можете дати майбутнім вступникам? Здати ЗНО на 200. А як цього досягти? Вчитися. Ще раз вчитися. Що можете порадити майбутнім вступникам? Вступати до національного транспорту університету. Привіт. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, який університет представляєте? Я представляю університет КНУТД, це університет технологій та дизайну, Київський національний. Ми запрошуємо всю творчу молодь, кожного творчого випускника, креативного, тому що ми пропонуємо їм більше, ніж інші університети. Ми пропонуємо їм коло спілкування таких же само творчих і креативних однолітків, як вони. Тому що освіта в більшості всюди однаково хороша, але ми даємо щось більше. Хоча освіта в нас теж на найвищому рівні, і ось, наприклад, наш факультет
факультет індустрії моди пропонує дуже багато цікавих спеціальностей та галузі знань. А чого ви сьогодні в халаті? Тому що, знаєте, ось університети медичної спрямованості, вони там студенти навчаються в білих халатах, а оскільки ми університет технології та дизайну, ми навчаємося в рожевих халатах. Оригінально, так. Привіт, а ви можете дати якусь пораду майбутнім 11 вступникам? Можливо, як обрати спеціальність? Звичайно, звичайно. Давайте 4 ЗНО, 4 предмети по ЗНО, щоб мати багаж більш вибору, щоб поступити на всі спеціальності, які ви хочете. Привіт, як справи, як настрій? Все хорошо. Так, як форум? Подобається? Так, да, нравиться. Багато корисної інформації дізналися? Достатньо. Достатньо. Вирішили, в який вуз хочете вступати? Ще думаю. Дівчата, привіт, як вам форум? Подобається? Подобається дуже сильно. Так, багато нового дізналися? Так, да, дуже багато. Дівчата, привіт, як настрій? Як вам форум? Все класно. Класно, подобається? Багато нового дізнались? Так, да, все ще треба. Як настрій? Чудово. Як вам форум? Дуже подобається. Привіт, як настрій? Як тобі форум? Мені дуже подобається, настрій класний. Хлопці, привіт. Чого лежимо? Відпочиваю. Добре, чого очікуєте від форуму? Може вже щось нове, цікаве дізналися? Поки лежимо. Очікуємо відпочити. Відпочити? Добре. А звідки ви приїхали? Ви втомились кататися? Все для наших майбутніх абітурієнтів. Привіт, як настрій? Доброго дня. Ви вже мене брали. Інтерв'ю дуже добрала. Добре. А в тебе? Ну, як бачите? Я бачу, в тебе все чудово, так? Життя вдалося.